На часі ТНВ «Експрес». 26 квітня виповнюється 31 рік із моменту аварії на Чорнобильській АЕС. У пам'ять про найбільшу техногенну катастрофу сучасності у Вінниці біля пам'ятника жертвам аварії відбувся мітинг-реквієм. На урочистостях кореспонденти ТНВ знайомились ближче з тими, хто ціною власного здоров'я пішов на боротьбу з невидимим ворогом. Налагодити більш тісні бізнесові та культурні зв'язки з нашим регіоном. Така мета першого візиту на Вінниччину надзвичайного та повноважного посла Франції в Україні Ізабель Дюмон. У планах підписання угоди з Донецьким національним університетом про вільний доступ до електронних носіїв на французькій та вивчення бізнес-клімату. У Вінниці відкрили Центр розвитку місцевого самоврядування. Заклад стане осередком експертної підтримки децентралізації та комунікатором між усіма учасниками процесу реформування. Зокрема, у ньому розповідатимуть про кращий європейський досвід, проводитимуть навчальні тренінги, юридичні консультації, надаватимуть інформацію про грантові програми. Допомагатимуть розвиватися як ОТГ, так і тим, хто планує укрупнитися. Пам'ять одразу чотирьох атовців, які загинули, захищаючи суверенітет України, увіковічнять у Вінниці меморіальними дошками. Їх встановлять на фасаді профтехучилища номер 5. Саме тут свого часу навчалися герої – Сергій Зулінський, Анатолій Матвій, Василь Білик та В'ячеслав Чернецький. Вінничани продовжують збирати допомогу на Схід. У рамках акції «На передовій магазинів немає» у технологічно-промисловому коледжі аграрного вишу стартував волонтерський КВН-флешмоб. Меседж заходу – прийди та долучись до оборони України. У Вінниці стартував чемпіонат України з художньої гімнастики серед школярів. На свято краси та грації з'їхалось 118 учасниць із 8 областей. Змагання такого рівня у місті над Бугом проходять вже вдруге. Майже 100 учасників зібрала обласна спартакіада серед осіб, що отримали травми на виробництві. Змагання проходили вп'яте серед 16 команд. Спортсмени визначали найкращих у таких видах, як шахи, бамбоскет, гірьовий спорт, дартс, армспорт та настільний теніс. Вже у першій декаді червня збірна команда області братиме участь у всеукраїнській спартакіаді в Одесі. Змагатись поїдуть 12 найкращих. Про ці та інші події детальніше у випусках телевізійних новин Вінниччини.